Реальний обсяг втрат та пошкодження будинку художниці Поліни Райко в Олешках Херсонської області, який внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС опинився під водою, можна буде оцінити тільки після деокупації міста. Про це каже художник та представник Херсонського обласного благодійного фонду імені Поліни Райко Семен Храмцов. Чоловік зараз проживає у Івано-Франківську. Суспільному він розповів, що до затоплення міста будинок вже руйнувався. Стіни з глиняної штукатурки давали тріщини і руйнували малюнки. Сам будинок ніхто не бачив, але бачили той будинок, котрий поруч, і там, ну, скоріш за все, затоплен під дах. І єдине, що із позитива, щоб сказали, що там нема течії, течія, яка розбиває будинки, що вода стояча і, в принципі, вже вона понижається. Якщо окупація протримається ще там півроку, там воно, звісно, погниє, пліснявою покроється, і це неприємно. За словами Семена Храмцова, 99% роботи художниці Поліни Райко – це малюнки в її будинку. Проте, каже, частину артефактів вдалося вивести до широкомасштабної війни. Треба брати всі, описувати там і портрет на дзеркалі, якісь отакі на пліточках вона малювала квіточки, такі пліточки. І ще оцей шифер, який совєтський шифер. Є артефакти, я, в принципі, знаю, у кого що є, у кого можу просто спросити. І якщо треба буде відновити музей, то, звісно, це треба буде все зібрати в одне приміщення, це буде круто. І навіть якщо домівки не буде, то ми зробимо музей. Будинок Поліни Райко був особливим, адже художниця розписала його власноруч, каже Семен Храмцов. Це, додає, один з яскравих прикладів українського наївного мистецтва. Перший пензлик до рук художниця Поліна Райко взяла у 69 років, розповідає Семен Храмцов. За його словами, до цього жінка лише один раз намалювала корабель, навчаючись в школі. Коли вона залишилась одна, вона чекала сина з тюрми, і вона зробила ремонт, а потім думає, що далі. Намалювала голубка, потім далі, потім квіточки, потім сестру, потім себе, потім мужа, потім дорогу в рай. І вона пішла, поїхала, і вона зробила таку інсталяцію свого життя. Семен Храмцов розповідає, офіційно будинок Поліни Райко не є музеєм. Його, каже, до повномасштабного вторгнення вдалося внести тільки в реєстр пам'яток місцевого значення. Музеєм він важкувато було офіційно зробити, бо це приватна власність. Ми не могли в ньому прямо з фресками щось робити. І всі відмовлялися, хто займався реставрацією. Це церкви, там у нас були ребята, вони відмовлялися, бо це неофіційне якби внедрення. І ну, так случилось, що не вийшли на зв'язок з нами. Як розповів Суспільному Семен Храмцов, люди, які доглядали за будинком, евакуювались і перебувають у безпеці. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.